Світлана Бедрега, яка вже 15 років керує муніципальним департаментом фінансів, знову стала заступником міського голови. Депутати міськради ухвалили відповідне рішення. Чиновниця замінила на цій посаді звільнену Зінаїду Цвірінько. Вона опікуватиметься медициною, освітою та соцзахистом. Світлана Бедрега стала віцемером вже втретє і при четвертому міському голові. До Геннадія Труханова вона виконувала аналогічні функції за Руслана Боделана, Едуарда Гурвіца і Олексія Костусєва.